Все. Навіть не зламав. Ось чого треба герметизувати коптер. Тут капець яка роса. І весь мокрий. Треба було газу дати, блін. Це ж літій-полімер був. Це треба дізармити в останній момент, а не перед. Треба дізарм в останній момент робити, а не перед краще. Просто от дивись. Бачиш, який він водяний стоїть. Але на контролер польотник нічого не попало. Я задізармився, бо думав, що зассав. Ні. Вони теж якусь таку фігню роблять. Він тепер такий водянистий дизайн має. А ну, за арка. Чистив.